На Запоріжжі відзначили не тільки День Незалежності, а й ще одне свято національного масштабу. Як тебе не любити, борщик умій. Одну з головних страв української кухні вшанували в Оріхівському районі. Напередодні Дня Незалежності мешканці Преображенської громади влаштували свято борщу. Відвідати його вдалося і нашій знімальній групі. Борщем з галушками, пампушками та з любов'ю відсвяткували День Незалежності України мешканці Преображенської громади. До мальовничого села Омельник з'їхалися представники старостинських округів, які з гумором, піснями та дискотекою влаштували свято борщу. З 16-го року, як я став старостом, ми відмічаємо День Незалежності, День прапора, і до цього дня приурочуємо День української кухні. Перший рік було День вареника, другий рік був День галушки, а в цьому році ми вирішили зробити День українського борща. Саме любиме блюдо у мене самого – це борщ. Дуже люблю борщ зі сметанкою, і якщо сало з холодильника. Чи є у вас якісь секрети от вашого? Чи жінка? Це жінка цим завідує. Я теж, до речі, можу варити борщ досить непоганий, на мій погляд. Але жінка готовить краще. І ще якщо вона в доброму гуморі, тоді борщ чудовий просто, повірте мені. Свято борщу відбувалося просто під відкритим небом. Пригощали ним усіх охочих. До борщу додавали галушки, пампушки, сало. На вшанування головної української страви ще й співали та танцювали. А господині ділилися своїми секретиками. Це просто український борщ, зварений з любов'ю. З любов'ю, як вона виглядає. Отак із свининою, свинячим м'ясом. Отака любов'ю. Дякуємо за гостинність всім, хто нас пригощав. Було дуже весело та смачно.